на краєчку України, так далеко від дому і родини, ви, шановні військові, наш рідний, захищаєте край. Тож нехай ваше серце додому полине, і до вас хоч на хвильку завітає святий Миколай. Покладе під подушку, поки будете солодко спати, міх удачі й надії, щоб завжди з вами були. А ще календар, де відмітить повернення дату, щоб у колі сім'ї ви в добрі і в достатку жили. Затамуйте, друзі, подих, Миколай сьогодні ходить, у віконце заглядає, подарунки підкладає. Звечора, повірте в диво, ну а зранку вже сміливо під подушку заглядайте і дарунки забирайте. Якщо там порожнє місце, то це свідчить ось про це. Він здійснив ваші бажання ще сьогодні з позарання. Він молитву вашу чув, у бліндажі вашому був, і за вашу щиру віру дарував вам щастя міру. Будь здоров'я і подвіри, кілограмів 100 надій, мільйон фунтів любові і кохання не на слові. І карадів так відерця, він вживив у ваше серце. Ну і ще букет удачі і добра у вашу вдачу. Щедрий, добрий чарівник чарував над вами і зник. Ваші очі тепер сяють, Миколая прославляють. Новий рік не за горами, нове щастя уже з вами. Ми зі святом вас вітаємо і віри в диво вам бажаємо.